Миколаївський академічний художній російський драмтеатр. Ще рік тому ця зала вміщала 432 глядача. Зараз за правилами карантину заповнюється лише наполовину. Відвідати виставу за раз може 222 людини. Актори раді й такі можливості, проте сумують за енергетикою повної зали, розповідає Олена Карай, завідувачка трупи театру. Дуже складно працювати на маленьку кількість глядача в залі. Дуже складно, коли зараз приходять до зали, не повна зала заповнюється, а коли це 50%, дуже складно. Не отримуєш того позитивного заряду, який, звичайно, отримуєш, коли ти знаходишся на сцені. Але ми раді, що в нас є змога працювати хоча б так. Послі обикновенно посилає куханого мальчишку Єгорку в лавочку за дрожжами. Єгорка, поди в лавочку за дрожжами. На сцені репетиція вистави «Шорт Чехов». Актори повторюють тексти, відпрацьовують рухи та роботу зі світлом і музикою. В цей час інші актори репетирують онлайн. За допомогою відеозв'язку вивчають сценарій та ролі. Таким чином зменшують контакт на початкових етапах репетицій. Як вас зовут? Хто зовут? Франції. Получається, хлорофіл, я говорю? Онлайн це є окремі репетиції об 11 або 16 годині. Актори виходять в систему Zoom, да, і вони починаються спілкування. Є початковий етап, коли йде застільний період, так кажуть, чітка п'єс, розподіл по ролях, робота актора над ролю. Він працює з режисером, є обговорення деяких емоцій, деяких фактів, і йде репетиція така в онлайн. Артем Свистун розповідає, карантин мав чимало плюсів для театру. Був вільний час підготувати прем'єри, зробити ремонт приміщень, реалізувати проєкт театральної дитячої кімнати. Але за цей час знизилися продажі квитків, театр зазнав збитків. Економічно так, дуже скрутно, тому що 50% глядацької зали, ріст комунальних послуг, ріст саме постановчих, да, вистав, які ми робили, це теж за власні кошти, які, якщо порівнювати з 19-м, 18-м, 17-м роком, ми повернулись до показників 2016 року. Кожного року ми перевиконували планові показники, 135-140% відбувалося, але минулоріч дійсно, показники, які ми виконали за 2020 рік, запланованих, ми виконали 50%. А так відбувається репетиція незалежної театральної платформи «Театр-студії» в Тиксузвозу. Театр не отримує допомоги від міста чи області. Живуть за рахунок постановок та допомоги від благочинників. Вистава «Ішо свини насниться до весілля» про єврейську родину, їхні сімейні цінності та непорозуміння. Не дивлячись на карантин, керівник театру Віктор Смирнов називає 2020-й найпліднішим за роки існування студії. Минулого вже 2020 року у нас за всю нашу історію найбільша кількість прем'єр була. Ми випустили 6 вистав, 5 із них в своєму театрі, театр-студія в Тиксузвозу. І одна була спільна вистава з Коломийським незалежним театром «Соломія», вистава «Жіноче щастя» за п'єсою Котляр. Вона вийшла спочатку онлайн в травні місяці, а потім вони привозили сюди. Роботу над виставами під час карантину майже не припиняли. Ми не зупинялися, не зупиняємось, бо в нас таке життя. Я можу вам сказати як керівник, що ми трошки відрізняємося від бюджетних організацій, тому що ми не можемо не працювати. Нам ніхто не буде платити кошти, якщо ми зупинимося. Ми мусимо знаходити шляхи виживання, шляхи, ну, можна сказати грубо, але чесно, заробітку для того, щоб театр існував, тому що оренди, податки ніхто не відміняє. Крім того, знайшли вихід із заборони масових заходів. Створили виставу в аудіоформаті «У війни на жіноче обличчя». Жіночі оповідання про інше. Хочу написати історію цієї війни, жіночу історію. Зробили з монологів сповідей жінок
аудіовиставу. Тобто кожна наша актриса, там не тільки жінки, там і чоловіки, кожен актор записав 2-3 монологи, сповіді. Оформили це, тобто візуалізація була слайдами. На фоні музики читався монолог. Театр повернеться до роботи вже 28 січня. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.